Це не популярно зараз це говорити, але я скажу. Я не зовсім дійсно згоден з тим форматом, як це міністерство було створене. І, можливо, дійсно треба було провести якісну попередню роботу, але я абсолютно переконаний, що така інституція сьогодні потрібна. Можливо, навіть і на рівні міністерства. Тому що та інформаційна війна, ви ж розумієте, війна це не тільки на фронті. Війна йде постійно. Головна війна це за свідомість людей. Ви знаєте, совкові методи, не совкові методи, але величезна кількість людей потребує того, щоб була інформаційна політика в державі. Андрій, ви тому що коли ви візьмете, що ви те ж саме будете поступати точно так же ж, послухайте, то есть, і опять буде перевіз якихось фактів. Ми повинні бути об'єктивні і всього. Дивіться, коли все. Нас стріляють, можна сказати, ми не будемо стріляти. Ми будемо переконувати, ми будемо любов'ю пояснювати, любов переможе, ми будемо любов'ю пояснювати, що не треба нас стріляти. Але це, ну, все одно доводиться брати автомати і обстрілюватися. Так само і в інформаційній війні. Ми можемо розказувати про... Що, в Фейсбуці не можна організувати пропагандистську кампанію? Боже, ви що думаєте, так, що Фейсбук, там нема пропагандистів за гроші, які там пишуть? Ну, так, Росія наймає через мільйони тролі, мільйони ботів, які займаються пропагандою на різних мовах. Це коштує десятки мільйонів доларів. Організація там в німецькому інтернеті, в англійському, англомовному інтернеті і так далі. Я... Просто зрозумійте, Росія... Країна назвалась пропагандистською. Так, при чому тут... Послухайте, я проти слова пропаганда. Назвемо це Міністерство ромашек, любві і цвітов. Яка різниця?